Вітаю вас в ефірі програма «ТНМ Підсумки». Інформаційна служба і я, Марія Савицька, підбиватимемо підсумки тижня, що мине. Протягом якого відбулось багато подій, про найцікавіші далі у випуску. А зараз звернемось до нашого традиційного калейдоскопу. В ньому коротко зупинимось на деяких заходах, які відбулись цими днями. Понеділок, 24 квітня. 75 років минуло з часів Богданівської трагедії – винищення єврейського народу на теренах Миколаївщини. До цієї дати у Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася науково-практична конференція «Богданівські читання-2017». Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зустрівся із постраждалими та ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. Цей захід відбувся напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Зустріч розпочалась хвилиною мовчання. В Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна відбулася презентація видання Людмили Чижової «Купальська містерія зеленого свята». Авторка розповіла читачам, які прийшли на зустріч, деякі таємниці про книгу та історії з власного життя. Вівторок, 25 квітня. Після перерви Центральний районний суд Миколаєва відновив процес у справі екс-заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука. Суд продовжив дослідження письмових доказів, додатками до яких є електронні носії з відеофайлами. Інспекція в обласній дитячій інфекційній лікарні. Після розголосу про начебто занедбаний стан медичного закладу посадовці приїхали, аби особисто проінспектувати. Наразі у лікарні є гостра потреба у транспорті для перевезення аналізів. Голова облдержадміністрації Олексій Савченко пообіцяв, розгляне питання найближчим часом та допоможе лікарні з пошуками спонсорів. Нова професія для колишніх військовослужбовців. В рамках співпраці України з НАТО відбувся урочистий випуск 23 учасників програми спіропідготовки. Навчальний центр громадської організації «Ліга офіцерів» завершив виконання проєкту «Допомога в соціальній адаптації звільненим військовослужбовцям Збройних сил України». Завдяки цій програмі колишні офіцери мали можливість отримати нову спеціальність. Середа, 26 квітня. У Миколаєві вшановували пам'ять загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Городяни поклали квіти до монумента скорботного янгола Чорнобиля. Події приурочили до 31-ї річниці аварії. Українське поліське містечко Чорнобиль зайняло місце у сумнозвісному списку поряд із Хіросимою та Нагасакі. В Україні цей тиждень оголошено тижнем імунізації. До акції долучились і Миколаївщина. Мета подібних заходів – інформування населення про вакцинацію як найбільш ефективний інструмент захисту від інфекційних хвороб та важливу умову збереження національної безпеки країни. Четвер, 27 квітня. На базі Миколаївського комплексу Національного університету Одеська юридична академія відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з метою підвищення рівня професійної готовності та вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту. У заході взяв участь особовий склад Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби, представники обласного центру екстреної медичної допомоги, екіпаж патрульної поліції та бригада Миколаївводоканалу. Фінальні навчання перед виїздом в зону АТО 59-ї окремої мотострілкової бригади стартували на Миколаївщині. Основною їх метою була переправа важкої військової техніки через водойми. Мотопіхотна бригада рушила з полігону «Широкий лан». П'ятниця, 28 квітня. У Миколаєві розпочали ремонтувати дороги. На 2017 рік у міському бюджеті закладено 63 мільйони 730 тисяч гривень на капітальний та поточний ремонти доріг. Капітально планують відремонтувати 48 тисяч квадратних метрів, ще 97 тисяч – поточний. В департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради запевнили, що до 1 жовтня капітально відремонтують ділянку дороги від Троїцького до Казарського. Чи зможуть дійти згоди держава, міська влада та батьки у вирішенні найгостріших питань щодо реабілітації дітей з особливими потребами? Чергове засідання Координаційної ради відбулося у міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Субота, 29 квітня. У Миколаївській міськраді відбулось засідання комітету щодо забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення. На порядок денний було винесено питання, що стосується проблем забезпечення потреб людей з обмеженими можливостями. На даний час їх в місті Миколаєві проживає понад 26,5 тисяч осіб. З них 710, що пересуваються на візках. «Мамо, тато, я – спортивна сім'я». Під таким гаслом в дитячому містечку Казка відбулася 12-та обласна спартакіада серед родин. Аби спробувати свої сили та вибороти перемогу, фестивалі взяли участь понад 20 родин.
І далі ще одна традиційна наша рубрика «Гаряча лінія» про кількість та характер звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. В період з 21 по 27 квітня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 296 дзвінків. З них 204 – звернення фізичних осіб і 92 – анонімні повідомлення. У 209 випадках дзвінків громадянам була потрібна консультація. 81 звернення було оперативно вирішене, ще 6 зараз знаходяться на контролі. Основними темами звернень цього тижня стали комунальні послуги, господарські питання, охорона здоров'я, а також інфраструктура і перевезення – 16, 14, 13 і 11% відповідно. Спільно ці теми посідають 54% від загального числа звернень. У розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільше число дзвінків було отримано від жителів міст Миколаєва – 103 або 51%. Ще 37 склали звернення мешканців різних районів області – 76. Решта – 25 звернень або 12% не дійшли з міст обласного значення. Найбільше звернень цього тижня отримано з Миколаївського, Братського, Вітовського, Врадіївського та Арбузинського районів. Основною темою звернень по Миколаївському району стала тема трудових відносин. По Братському – корупція і свавілля посадовців. Основна тема по Вітовському та Врадіївському районах – соцзахист. В Арбузинському районі – охорона здоров'я та комунальні послуги. Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Найбільше дзвінків надійшло з міст Вознесенськ і Первомайськ – 2,3 звернень на 10 тисяч населення. За ними йде Миколаїв – 2,1 дзвінків на 10 тисяч. З Очакова надійшло в середньому 0,7 звернень, замикає список Южноукраїнськ – 0,3 дзвінків на 10 тисяч населення відповідно. Протягом цього тижня миколаївські портовики проводили акції протесту проти недолугих та навіть незаконних, на їх думку, дій нинішнього керівництва морського порту. А у п'ятницю представники колективів порту та профспілок відправились до столиці, щоб зустрітись з міністром інфраструктури України Володимиром Омеляном. Миколаївські портовики не вперше приїздять до Києва. І щоразу сподіваються, що профільний міністр нарешті їх почує. На зустріч нашу знімальну групу не пустили. Мовляв, це робоче засідання, акредитація не проводилась тощо. Але маємо красномовні коментарі учасників заходу. Суть вопроса – це препятствия бізнесу, препятствия компаніям, які працюють в Миколаївському порту, в пользу компаній других частних, які нав'язує адміністрація Миколаївського порту. Ми оперуємо 10 буксирами. І входимо в п'ятерку із мощних буксирних компаній України. З 27 апреля по команді диспетчера Миколаївського філіалу МПУ запрещен вихід буксирів компанії «Марконі» для виконання комерційних заявок. На вопрос, на якому основанні відбувається такий запрет, це не предусмотрено ніякими правовими нормами, диспетчер відповів, що по команді його руководителя Казанака Віктора Миколаївича. Найбільше дивує і обурює той факт, що, за свідченням портовиків, витискаючи діючу компанію, її фронт робіт хочуть передати конкуренту з недружньої, м'яко кажучи, країни. Лобірують інтереси компанії «Краншип», яка на сьогоднішній день оперує буксирами Російської Федерації. Буксири компанії «Краншип» приналежать Новоросійському порту. Сьогодні ми потребували от чиновников министерства, чтобы они определились. Все-таки мы имеем и голосуем за то, что Россия страна-агрессор, либо мы продвигаем ее бизнес здесь, на Украине. На початку квітня без пояснення причин був розірваний договір з Metal Stevedoring Company, котра працює на 12-му причалі порту. Саме вони більше тижня пікетували будівлю адміністрації порту з вимогами повернути їм робочі місця. І проти них, до речі, вже завели кримінальну справу щодо блокування діяльності адміністрації порту. Ми просили підписати договір хоча б на рік, так як від нас відвернувся грузопоток. Крупна компанія «Метінвест» повернули грузопоток, інші порти. У нас причали голі, у нас нет груза. Казанак Віктор Миколаївич цинічно за нашою спиною підписав договори чотирьом компаніям, які не мають грузопотока, які не мають личного составу, не мають матеріально-технічної бази. Як вони збираються працювати, ми не знаємо, ми не представляємо. Договори підписані.
Нашим работникам предлагают в кулуарах перейти в эти компании. За 12 років після впровадження начальником порту Василем Капациною принципу державно-приватного партнерства цим шляхом пізніше пішли й інші порти України. Миколаївський порт збільшив обсяги вантажів з 4,5 мільйонів тонн до 14,5 мільйонів. В будівництво нових терміналів відомі компанії світового рівня вклали понад півмільярда доларів. І тепер цей налагоджений механізм, наголошують портовики, прийшли не професіонали, але любителі підкилимних схем намагаються змусити працювати собі на користь. Я сьогодні, як власник однієї з компаній, лично відчуваю давлення со стороны администрации Николаевского порта. 47 человек, работников моего предприятия, стоят на улице, потому что им запрещают работать. Просто прямо говорят, компании Капацины работать не будет. До речі, як повідомили миколаївці, у зустрічі з міністром взяв участь народний депутат Дмитро Добродомов. Он сказал, что у них тоже есть факты о коррупции, которая происходит в Николаевском, в Николаевской администрации. И запланировано на 15 или на 17 число комитета Верховного Совета по коррупции специально по этому вопросу о коррупции, которая происходит в Николаевском порту. А продовження конфлікту між Стивідором і керівництвом порту може мати серйозні міжнародні наслідки, адже порушуються численні угоди. Це торкається впливових міжнародних компаній. І, зрештою, як пояснити зарубіжним бізнесменам, що в Україні проголошені державним керівництвом і законодавством принципи можуть бути відмінені будь-яким чиновником. А міжкланові домовленості значать більше, ніж право і навіть здоровий глузд. Безусловно, ми сподіваємося, що міністр займет правильную позицию, правовую, не будет заигрывать с политическими какими-то силами, а просто выслушает совесть свою и решит, как того требует закон. Этого закон требует делать немедленно, значит, подписать договора доступа и дать людям работу. Я уверен, что министр совестный человек, и он не пойдет ни на какие нарушения. Міністр запропонував провести наступну зустріч для вирішення суперечливих питань 15 травня. Але для бізнесу кожен день, навіть кожна година має значення. Якщо їх роботу блокують, партнери висловлюють справедливі претензії і просто можуть розірвати контракти. А самі стивідорні компанії банально втрачають гроші. Враховуючи масштаб проблеми, портовики готові перейти до політичних вимог, оскільки Міністерство інфраструктури очолює представник партії «Народний фронт». Зрештою, цього ж дня, 28 квітня, голова адміністрації морських портів України Райвіс Вескаганс підписав договір, що дозволяє колективу Metal Stevedoring Company повернутися до роботи. Але це, на жаль, не значить, що конфлікт вичерпаний. Адже дії керівництва Миколаївського порту зачепили не лише багатьох стевідорів, а й державні інтереси. Федір Бондар, Юрій Руденко, ТНМ «Підсумки». Голова облдержадміністрації Олексій Савченко на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив. Далі цитата. Напередодні травневих свят на Миколаївщині посилюємо заходи безпеки. Згідно рівня терористичної загрози, прийняв рішення і ввів в області режим попередження терактів та можливих нападів. Встановили блокпости. В усіх містах введено стан підвищеної бойової готовності. Сепаратизму не буде. Ну, а ми продовжуємо випуск. Депутати Миколаївської обласної ради визнали Російську Федерацію державою-агресором. За таке рішення віддали 41 голос народні обранці під час 13-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання. Також поставили крапку щодо художнього керівника Російського драматичного театру. На цій сесії працювала наша знімальна група. До початку 13-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання ще година. Втім, під будівлею мітингують портовики. Понад 200 робітників тримали в руках плакати та скандували. Вони хотіли привернути увагу депутатів до ситуації, яка нині склалася на підприємстві. Трудовому колективу нинішнє керівництво не подовжило договір про забезпечення доступу портового оператора до причалів. Відтак люди опинилися без роботи і їх почали звільняти. На складі груз лежить, а на пароход його погрузити не можна. Мало того, що немає доступу до причалу, так вони ще і не дають розрішення на заход з суду в порт. Поруч з мітингувальниками помічаємо ще групу людей. Це актори Академічного художнього російського драматичного театру. Трудовий колектив прийшов підтримати Миколу Кравченка, втім усередину їх не пускають.
Після суперечок з поліцією, охорони, п'ятеро представників театру все ж таки запросили до сесійної зали. 13-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання розпочала свою роботу. Втім, не без ексцесів. Тетяна Васильівна, головуюча на сесії, я, будь ласка, займіть своє місце, я вам надам слово. Тетяна Васильівна, я вам надам слово, не смішіть публіку, будь ласка. Я не смішу публіку. Не смішіть публіку. Шановні колеги, шановні колеги, я головуюча, у мене мова, колеги, я провожу надалі сесії. Я хочу підняти питання, які надходять на відносно сесії, скликання, а також для засвідчення результатів голосування, яке проводиться по кожному з прийнятих рішень за допомогою електронної системи. На порядок денний винесено 31 питання. Перше – про визнання Російської Федерації державою-агресором. Дане питання було розглянуто на засіданнях всіх постійних комісій. І скажу, що отримало підтримку майже всього депутатського корпусу. Але деякі депутати намагалися забалакати це питання, висловлюючи різні аргументи, починаючи з того, що це дасть з юридичної точки зору, і закінчуючи нібито спробами сформулювати більш жорстке рішення. Після нетривалих дебатів депутати взялися за електронні картки реєстрації. Рішення прийнято. Після голосування першого питання представники правоохоронних органів заявили, надійшов анонімний телефонний дзвінок про начебто замінування будівлі. Якщо депутатський корпус согласен продовжити роботу, ви голосуєте, ми обслідуємо це приміщення, закриваємо двері, от. Далі працюємо здання адміністрації, до речі, вже евакуйоване. От такий варіант. Депутати вирішили продовжити роботу. Паралельно у залі працювали піротехніки із службовими собаками. Далі не менш резонансним питання щодо припинення трудових відносин із художнім керівником Миколаївського академічного художнього російського драмтеатру Миколою Кравченком. Всі керівники закладів культури обласних пройшли конкурс згідно чинного законодавства. В тому числі і пройшов конкурс художній керівник російського театру. Немає на сьогодні, згідно чинного законодавства, посади художній керівник. Є директор, художній керівник. І тому засновником являється обласна рада. Перед тим, як питання поставити на голосування, усі мали можливість висловити свої думки. Я служу цьому місту, цьому театру 50 років. 13 лет возглавляю коллектив как лидер профсоюза. Простите, я волнуюсь. Сейчас передо мной вам говорил наш начальник управления культурой. От первого до последнего слова это была ложь. Первый конкурс, который сфальсифицировали в одну ночь. И то, что сегодня проводили там тотальный диктант, и то, что там выделяются приміщення для збору сепаратистів і те, що там відбувається в загальному. Я вас дуже прошу. Однозначно, наше місто сьогодні мирне. Однозначно, наші дітки сьогодні спокійно йдуть в школу. Отже, підсумки голосування. 38 за звільнення Кравченка, проти 13. Рішення прийнято. Також депутати проголосували за призначення Артема Свистуна на посаду директора художнього керівника. Я вже казав, що тут є патріоти. І патріоти – це саме ви. Сьогодні ви зробили дуже важливу подію. Ви довели суспільству, довели нашій громаді, що ми здатні показати і відповідно довести нашу чітку позицію. Чітку послідовну позицію, про яку неодноразово наголошує наш президент. Серед питань, які були винесені на сесію, затвердження звіту про виконання обласного бюджету Миколаївської області, внесення змін до обласних програм, також затвердження програми розвитку комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». І зараз у нас в студії експерт Андрій Острів, політтехнолог. Доброго вечора. Вітаємо вас у студії. Пане Андрій, якщо я не помиляюся, в 2015 році обласна рада вже визнавала Росію країною-агресором. То навіщо вкотре це робити?
Ну, давайте сделаем, подведем некий итог под этим вопросом. То есть, что принял областной совет? Областной совет сказал, мы признаем, что страна Россия напала на нас. Ну, то есть, у нас нет Крыма, это естественно, что у нас, и он принадлежит России, кто на кого напал, ну, как бы ежу понятно. Но вопрос в другом, для чего это делалось на этой сессии? Для чего столько было шумных вопросов на этой сессии поднималось? Первое, это страна агрессоров, скорее всего, это был первый вопрос, и, скорее всего, рассчитывалось на то, что часть депутатов, которые, кстати, не голосовали, покинут зал, ну, что, в принципе, где-то и сработало. Но я бы хотел обратить внимание в ходе сессии на несколько другие моменты. Был такой вопрос 21, который был проголосован, если мне память не изменяет, 37 голосами из 42, ни одного против. Это об изменении бюджета области на 192 миллиона. Там это решение было о том, что бюджет области имеет дефицит, и дефицит специального фонда будет покрываться за счет основного бюджета. Плюс выделение на разные программы и сокращение нескольких программ по финансированию. Я считаю, что это самое, наверное, самое важное событие, в самом деле, которое происходило в областном совете, но которое осталось за кадром благодаря поднятым и искусственно, я считаю, накачанным это событие с Русским драматическим театром и с Россией-агрессором. То есть, если возвращаясь к вашему вопросу, да, абсолютно верно. Я напомню, что это достаточно старая технология, она всегда срабатывала и работала до сих пор, когда нужно было протащить бюджет времен Януковича, поднимался то языковой вопрос, то еще какая-нибудь буча, кто-то с кем-то дрался, все отвлекались, и, собственно говоря, финансовые вопросы проходили как бы так, сами собой потихонечку. В этом случае я считаю, что гораздо больше внимания, ну, по крайней мере, коллегам по цеху, я бы хотел, чтобы было уделено вот этой бюджетной сфере. Потому что, ну, я как не экономист, я не могу особо прокомментировать. Я прочитал это решение, но для меня там 17 дополнений, для меня это, ну, не совсем понятные цифры. Я бы хотел, чтобы лучше кто-то прокомментировал вот эти изменения к бюджету. Куда мы идем, бюджет ли это развитие, или это бюджет проедания, или что вообще происходит? Ну, куда из одного кармана переложили в другой карман 192 миллиона под разным соусом? Я хочу сказати, що кілька тижнів тому область звітувала, облдержадміністрація звітувала про збільшення надходжень до бюджету і, власне, говорили про те, що відкриваються нові перспективи, і те буде, так, власне, ну, що відбувається. Я, к сожалению, не захватив з собою це рішення, але результативна частина, буквально останній лист цього рішення, його, кстати, з ним можна ознакомитися на сайті обласного совєту, в ньому чітко сказано признати бюджет дефіцитним, и, ну, и, соответственно, пункты, откуда он будет пополняться, откуда будет браться дефицит. Поэтому тут очень-очень сложный вопрос. Что касается, ну, как бы я думаю, что наши зрители ждут комментариев по поводу русского драмтеатра и по поводу России-агрессора. Ну, областной совет, к сожалению, сегодня не является тем органом, который может определять какую-то внешнюю политику страны. И, собственно говоря, скорее это надо народным депутатам признавать и, соответственно, потом уже к государственной машине разворачиваться каким-то образом. А такие признания, ну, скорее, больше такой вот, ну, ура-патриотизм, чем это... Перевірка. Да, кто, я бы сказал так. Кто в якому таборе? Да. Хотя вот, очень интересно, собственно говоря, если проанализировать тех, кто не голосовал, вот Алексей Савченко в своем фейсбуке выставил их фотографии, собственно говоря, ну, становится, в принципе, понятно, ну, кто есть кто, и причины этих голосований, ну, наверное, у каждого свои. Процент радует, но с другой стороны, еще сессию можно назвать таким образом, что действительно на сессии проголосовали все вопросы, которые хотел проголосовать губернатор. То есть, в принципе... Якщо на попередній... Якщо на попередній сесії його питання взагалі відмовились розглядати, то під час цієї він... На цій сесії все було розглянуто, собственно, це говорить о том, що найден консенсус, ну і, наверное, многие з вас слышали о формуванні нової групи депутатської, вот, к сожалению, не вспомню, як вона називається, але щось там «Вперед к победе», что-то такое, вот такого уровня. Депутат Кротов ее будет возглавлять. Это, в принципе... Або Кормышкин. Нет, по-моему, Кротов, если мне память не изменяет. Ну,
Ну, собственно, не принципиально. Важно то, что формируется сейчас депутатская группа, которая именно будет пулом губернатора. Это говорит о внутриполитических процессах в нашей области. И, собственно говоря, губернатору сегодня никто не сопротивляется. Ну що ж, ми будемо слідкувати за розвитком події. Дякую вам за те, що завітали до студії. Дякую за коментарі. Подивимось, що нам принесе наступна сесія. Ти на все добре. 40 мільйонів гривень, щоб закінчити будівництво спортивних споруд в парку «Перемога» та 10 мільйонів євро кредиту від закордонного банку. Такі рішення ухвалили депутати Миколаївської міської ради на позачерговій сесії цього тижня. За попередніми розрахунками, на реставрацію та завершення будівельних робіт спортивної споруди необхідно близько 40 мільйонів гривень. Вже кілька років поспіль після припинення будівництва спортивний комплекс знаходиться у занедбаному стані. Минулого року ми заробили на депозитах, на депозиті розміщених вільних залишків 37 мільйонів гривень. Ми фактично на сьогоднішній день ми візьмемо додатково 3 мільйони з міського бюджету. Звісно, в місті є інші нагальні проблеми, які потребують грошових вливань. Але якщо не почати реанімацію спорткомплексу в найкоротший строк, то покоління, що зростає, залишиться без потужного комплексу спортивних майданчиків. Це центр спортивний для молоді. Він в своє час задумувався як студентський городок. Не вийшло це, але пропадають ресурси, які можуть бути використані в місті молоді. Наразі об'єкт знаходиться на балансі держави, і передати його місту можливо лише після введення комплексу в експлуатацію. Ми повинні зробити все і звернутися ще раз до голови Миколаївської облгосадміністрації, щоб він поспособствував тому, щоб даний об'єкт в цьому році був переданий в міську комунальну власність. Давайте ми будемо нести за нього відповідальність. Не меншого резонансу здійняло питання стосовно багатомільйонного кредиту від Європейського банку на закупівлю та ремонт міського громадського транспорту. Але попри бурхливі міжфракційні обговорення, депутати все ж проголосували за розробку проєкту рішення для реалізації запланованого. Найближчим часом на Миколаївці може очікувати подорожчання проїзду у міських та приміських маршрутках. Перевізники обговорювали такі можливості на засіданні громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Аргументи перевізників слухала і наша знімальна група. На міських та приміських маршрутах в Миколаєві працює 10 фірм-перевізників. Документи на підняття тарифів на проїзд у маршрутках подали ще у січні цього року. Чекають на рішення міської влади. А поки, щоб прискорити процес, вирішили обговорити всі нюанси такого кроку. Акцентували на тому, що низькі тарифи на проїзд призвели до того, що ситуація з маршрутним транспортом в Миколаєві катастрофічна. Существує ряд проблемних питань, які на сьогодні так или иначе приводят к ухудшению и услуг, и к ухудшению условий существования самих перевозчиков. Для примера хочу сказать, что только по 2016 году, в прошлом году, перевозчиков, работающих в городе, было 1300 автобусов. На сегодня автобусов порядка 950. На сегодня в городе очень много маршрутов оголяется. Основная причина, конечно, все здесь собравшиеся понимают, что это несоответствие тарифа на перевозки. Последний раз мы получили новую цену на проезд в ноябре 2015 года. Топливо тогда расчетное, которое бралось для того, чтобы установить цену, стоило 16 гривен. Аргументи підняття тарифів наводили керівники фірм-перевізників. Основний – здорожчання на 30% бензину, а також запчастин. Враховуючи такі витрати, перевізники озвучили бажаний тариф – від 6 до 8 гривень в залежності від кілометражу. Економічних чинників достатньо. Навіть для того, щоб розрахувати тариф на пасажирські перевозки, мало обладати елементарними економічними знаннями і вміти розшифровувати формули, мало вміти користуватися калькулятором, необхідно було прежде всього транспортникам з опитом роботи. Згадали про таку категорію, як пільговики. Як відомо, для них виділяється одне місце, хоча законом обмеження не передбачені. Та й одного пенсіонера часто водії не беруть. Але виправдання у перевізників також є.
Не могу обойти стороной тему льготных перевозок, потому что это очень социально важная сторона. И с одной стороны государство гарантирует тем людям, которые действительно заслужили льготу на перевозку, их право на провоз, на проезд бесплатный. А с другой стороны государство, по крайней мере в этом году, ни копейки не выделило из государственного бюджета на льготы, делегировав бюджетним кодексом такое право местным советам. І саме після підвищення тарифів на пасажирів чекають зміни в обслуговуванні. Тобто можна розраховувати на відремонтовані маршрутки або навіть на новий транспорт. Так, принаймні, запевняли маршрутники. А от на зауваження щодо вихованості водіїв та скарг на їхню часто неадекватну поведінку, Ігор Терьохін відреагував неочікувано, заявивши, що водії шкіл гардемаринів не закінчували, а низький тариф змушує їх нервувати через постійну думку, як би заробити. Тож, після підняття плати за проїзд маємо побачити і вихованих водіїв. Щоб таке диво сталося, учасники засідання ухвалили звернення до Миколаївського міського голови з проханням пришвидшити процес розгляду документів на підняття тарифів на пасажирські перевезення. На їхню думку, це єдиний вихід ситуації. А поки бачимо перевантажені маршрутки, випадки посадки пасажирів з ризиком для їхнього здоров'я, та й частина машин дійсно потребує ремонту. Ми поцікавились у городян оцінкою якості пасажирських перевезень. 50 на 50. В одних є нічого, а в других чого. Ну, опять-таки, 50 на 50. Не завжди. Є, звісно, грязні маршрутки, що навіть ти їдеш вся в пилі, в грязі, не облокотиться, боїшся лишній раз, да, їдеш. Вот, и есть чистые, да. Но грязные в основном большие, маленькие они почище. Не сподіваються і на покращення якості послуг, якщо підняття тарифів таки відбудеться. Тож умовне протистояння, перевізники, пасажири так і триває. Тим часом на останній сесії міської ради депутати підтримали рішення про отримання кредиту ЄБРР на закупівлю електротранспорту і автобусів, розвиток електротранспортних мереж. Орієнтовна сума кредиту – 10 мільйонів євро. У кожної людини є мрії. Різниця тільки в тому, наскільки вони реальні. Хтось мріє про яхти та відпочинок на Канарах, а от Зінаїда Охрименко мріє навіть не про новий будинок, а просто про комфортні умови для своїх дітей. У жінки їх четверо, двоє з обмеженими фізичними можливостями, і живуть вони у напівзруйнованому будинку. Наша наступна розповідь про байдужість посадовців і системи в цілому та небайдужість простих людей. Будівля по вулиці Аерофлотській, що наприкінці мікрорайону Тернівка, власне, будинком назвати надзвичайно важко. Зроблений із саману, він і так не надто міцний. А ще пережив пожежу в 2010-му, після чого руйнування прискорилось. Не фахівець одразу зрозуміє, що будівля в аварійному стані і ще однієї сніжної зими просто не витримає. А там живуть люди. Багатодітна мати і четверо її дітей. Двоє старших хлопців з ДЦП. Листування Зінаїди Охрименко з місцевою не тільки владою – приклад якогось бюрократичного знущання та певного цинізму. Будинок, де зараз мешкає родина, колись належав двоюрідному дідові жінки. Саме вона доглядала родича в останні роки його життя. Але заповіт він залишив на користь свого пасенка, який живе в Росії. Я знайшла його адрес, писала йому, ну, ніяких відповідей не було. Вот. І просто спустя багато років... Я подошла к государственному нотариусу, она мне просто объяснила, что единственное, что мы можем сделать, это вот, вот такой вот ход. Как бы попросить город, тогда мы уже на очереди стояли, попросить город, чтобы приняли дом в бесхозность, передали в коммунальную собственность и дали моей семье, так как мы стоим на очереди. Ну, вот так он и получился. Звісно, місто пішло по такому простому шляху. Жінці дали цей будинок, втім, з черги на отримання житла не зняли, адже за санітарними нормами на квадратуру було занадто багато жителів. На якість цих квадратних метрів чомусь ніхто не звернув уваги, соціальні служби також. А потім пожежа і будівля почала перетворення на руїни. Ні, дах ще тримається. Дивом. Зінаїда ретельно зберігає своє листування з секретаріатом президента, обласною владою та трьома мерами Миколаєва. Київ та область свого часу традиційно перевели стрілки на місто. І жінці знов і знов відповідали, що в черзі вона на кількасотенному місці. Таких, як вона, безліч і нічим допомогти не можуть. І президенту писала, і мерам, і губернаторам, і ну, як-то так. Всі прийдуть, посмотрять. Охають, ахають,
и все, на этом все заканчивается. Пишут, что много людей стоят на очереди, много людей нуждаются. Ну, ждите своей очереди. Після пожежі Зінаїді виділили омріяні квадратні метри у гуртожитку Корабельного району на 8-му поверсі, 15 квадратних метрів на всіх. І дуже дивувалася, коли вона з двома хлопцями, яким важко пересуватись, та іншими дітьми не скористалась пропозицією. Сьогодні жінка залишається в черзі на отримання житла. Власне, готова чекати, але звернулася до міської влади з проханням допомогти з будівельними матеріалами, аби хоч трохи поремонтувати будинок. Місто дало очікувану відповідь – не дамо. Адже за приватну власність відповідаєте самі. У мера і заместителя мера, да, я просила, ну, как бы, как-то помочь. Я не просила дать мне что-то новое, я просила помочь там или как-то отреставрировать, или, ну, тут реставрировать, конечно, нечего. Я просила помочь со стройматериалом, с приобретением стройматериалов. Вот, ну, я писала, не там, не новое мне что-то дать там или что-то это. Я просила помочь со стройматериалом, с приобретением стройматериалов. Мне ответили: вы стоите на очереди, ждите своей очереди, город частному сектору ничего не помогает. Жінка намагалася продати ділянку, аби придбати щось інше, нехай навіть не в обласному центрі. Втім, охочих сплатити за землю під будівництво не знайшлось. Поруч військовий полігон з постійними стрільбами та залізничне полотно. Але сподівання на кращу долю все одно залишаються. Про проблему Зінаїди та її родини дізнались волонтери. У нас все, как бы, люди нормальные в стране, все понимают, и постараемся как-то помочь юридически, физически, там, помощью, там, вещами, там, продуктами, то есть всем, чем можно. Просто пообщавшись с мамой, я вообще, конечно, если честно, в шоке от того, что таких детей воспитала, молодец. То есть старается, всячески за своих детей борется. Это, как бы, еще дает один із плюсів її, ради яких хочеться допомагати. За коментарем ми звернулися до представників обласної влади. У нинішніх керівників Зінаїда допомоги ще не просила. Втім, обіцяють подивитися, що можна зробити в рамках закону. Що це за будинок, що це за родина, що вони мають право по закону претендувати, що не мають. Тому я думаю, що у вас є координати відповідні, з вами скоординується наша служба соціального захисту населення, вони вивчать питання, і ми подивимося, що можна в рамках можливості зробити. Тому ми переймаємось за кожну людину болить душа, але є обмежений якийсь ресурс, тому ми маємо так якось вибирати, де воно горить більше, на жаль, де воно горить більше, там закривати. Можна вести дискусію, що кожен особисто відповідає за свої вчинки, життя та майбутнє. У нас люблять засуджувати за те, що жінка наважується на таку кількість дітей, за те, що живе без чоловіка тощо. Наш матеріал не для вас. Пройдіть повз. Ми звертаємось до тих, хто хоче і може допомогти. Ця родина заслуговує на інше ставлення. Вони тихі і непомітні, їх обличчя не побачите на телеекранах. Втім, про роботу розвідників йдеться у щоденних зведеннях Міністерства оборони. Запорука успішних спецоперацій – постійні тренування на витримку та фізичні, психологічні навантаження. Нашій знімальній групі після ретельної перевірки та акредитації вдалося потрапити до військової частини, де готують розвідників та поспілкуватися з бійцями. На Миколаївщині розпочались масові десантування морських спецпризначенців. Всього у зборах беруть участь понад сотню військовослужбовців морського центру спеціальних призначень. На посадковій смузі ретельно готуються до десантування бійці підрозділів. Перед стрибками – короткий інструктаж та перевірка спорядження. Потім перша група у складі 16 вояків летить у Мі-8. На висоті 800 метрів морські спецпризначенці стрибають. Після приземлення кожна група виконує окремо поставлене завдання. 90% морських спецпризначенців мають бойовий досвід у зоні АТО. Задіяно приблизно до сотні військовослужбовців частини. Також залучається з інших підрозділів Це хлопці, дівчата, офіцери. У нас не час
Ми не ділимо на хлопців, дівчат. У нас є військовослужбовці. Жінки нашої частини на рівні з чоловіками виконують завдання. І це стосується також прыжків з парашутом. Страх є, переживання є, але воно того варте. Ну, стоїть всім попробувати, відчути це от, цей кайф. Ну, класно. Серед тренувань особлива увага приділяється так званій висадці у тил умовного ворога. Під час виконання бойового завдання хлопці працюють у групах. Злагодженість на першому місці, запевняють розвідники. Морський спецпризначенець з позивним ім'ям Нікітос закрив обличчя балаклавою. Боєць від початку бойових дій на Сході. Брав участь у найскладніших спецопераціях. Про тренування говорить наступне. Хлопці друг друга підтримують в цій ситуації, допомагають для злагодження групи і подальше виконання бойових завдань вже за призначенням. Після повітряної фази навчань – відпрацювання на воді. Водолази-розвідники готуються до стрибка. Відстань від поверхні до гвинтокрила – 7 метрів. Тепер головне завдання морської розвідки – непомітно дістатися берега. У складі групи і ведмідь. Хлопець родом із Слов'янська. Служить за контрактом вже 15 років. У 2014 році визволяв рідне місто від російсько-окупаційних військ. Тренувань багато не буває. Завжди є якісь маленькі нюанси, вони завжди допрацьовуються. Завдання такі потрібні. Тому що чим ти більше виконуєш свою задачу, тим краще. Проводю тренування для того, щоб люди себе впевнено відчували при виконанні. І ми, можливо, можемо здійснити десантування на великій відстані від противника та добратися до нього. Збори з повітряно-десантної підготовки триватимуть 2 тижні. Потім частина морських спецпризначенців вирушить на схід. Сьогодні зранку на базі 79-ї Миколаївської десантно-штурмової бригади розпочались цікаві і надзвичайно видовищні змагання. Зараз коротко про те, як це було, а далі зустрінемось з гостем. Анонсований гість у нас в студії – це Ігор Зосимов, тренер, віце-президент ММА-клуб Миколаїв. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Ігор, ну, як ми вже говорили, на базі 79-ї бригади стартував сьогодні турнір. Власне, що це за турнір, хто бере участь і хто ініціатор його проведення? Турнір проводили ми совместно з 79-ї аеромобільної бригади при підтримці громадянської організації «Оберіг» волонтерської. Вот, дуже нам допомогли, спасибо з організацією. 79-я бригада предоставила нам зал. Вот, в общем, условия нам були дуже шикарні, нам понравилось. Вот, турнір ми проводили по бразильському джиу-джитсу. Прошу не путати з традиційним джиу-джитсу, тому що само названня говорить за себе. А чим відрізняється бразильське від традиційного? Бразильське джиу-джитсу – це боротьба. Боротьба, преимущественно в партері. Боротьба орієнтована на боротьбу. Партер для обывателей – це боротьба на землі, лежа, положення лежа, коли оба борця знаходяться в положенні лежа. Это как бы ее ключевой момент. Да? Если бразильское джиу-джитсу ориентировано на борьбу именно в партере, то традиционное джиу-джитсу – это как целый вид боевого искусства непосредственно, которое там предусматривает разные приемы, которые запрещены в спортивных мероприятиях. Вот. Турнир проводили мы среди детей и юношей. Да? Детско-юношеский был турнир. Якого віку? До якого віку? У нас от 6 лет и до 15, 15-16 лет. Вот, как бы, турнир проходил при участии нашего клуба «Николаев ММА Клаб».
при участии клуба Айкидо Татикадзе, вот, президент клуба Евгений сам был, и представители Херсонского клуба бразильского джиу-джитсу Катран. Скажи, будь ласка, як миколаївські спортсмени себе показали? Рівень підготовки, який у нас? Миколаївські спортсмени себе показали исключительно з хорошої сторони. Как бы были, конечно, и поражения, да, и победы. У некоторых детей это были дебютные соревнования, да, как бы на что ориентировано было, допустим, да, на то, что не было высокого класса спортсменов, да, и где дети могли себе попробовать в первый раз. Вот, то бишь, не было... Демо-версія, то бишь діти, де могли себе попробувати і, скажем так, з мінімальними потерями. Вот, как бы, Николаївські спортсмени показали себе дуже хорошо, достойно, ну, опять же, ребята, которые с опытом, да, они, естественно, уже более привыкшие ситуации, да, к соревновательной обстановке. Детки, которые дебютировали, конечно, некоторых было откровенно жаль, потому что были и слезы, было больно неприятно местами. Ну, а мне кажется, тренер має готувати и до поразок, в том числе. Естественно. Как бы, тренер, если бы можно было свои задания передать там, прикосновением, да, и свой опыт, то было бы гораздо легче это делать. Но в связи с тем, что мы передаем знания исключительно в тренировочном процессе, который трудоемкий и очень сложный, а работа с детьми, она сама по себе не есть простая, потому что каждый ребенок сам по себе, да, это индивидуальность такая, которой нужно найти ключик и правильно преподнести, и что работает с одним ребенком, не работает с другим. Вот. И этот момент на самом деле непростой. Поэтому вот мы работаем над этим, стараемся, чтобы наши воспитанники себя проявляли исключительно с хорошей стороны и были морально и стрессоустойчивы на соревнованиях. Но, к сожалению, как говорится, кому дошло, кому не дошло. Поэтому... Ну, добре, скажіть, будь ласка, от у мене таке запитання. Для мене джиу-джитсу, айкідо – це, ну, я не знаю, чи схожі ці види спорту, чи не схожі. І яким чином їх об'єднує ММА? Смотрите, краткий екскурс. Власне, набуває популярності сам по собі термін ММА. ММА, да, это обобщающий термин, да, всех боевых искусств. Да, изначально он начал культивироваться в Америке, да, все знают, наверное, о лиге UFC, о лиге смешанных единоборств UFC. Unlimited Fight Competition. Вот. Все знают, это довольно известная версия, да, одна из самых популярных версий смешанных боев. Вот. И для смешанных боев самой лучшей техникой борцовской считается джиу-джитсу, а самая лучшая ударная техника является техника тайского бокса. Вот. Но что вы задали вопрос, что обобщает, да, что... Что объединяет. Да, что обобщает все виды единоборств. Ну, здесь, во-первых, ну, как бы аспектов много, но самое основное – это соревновательный момент, да, это работа над собой, это возобладание силы духа над немощью тела, скажем так. Это любое единоборство, это к этому приучает, как бы оно ни называлось, да, и какой бы стиль оно ни проповедовало. Что касается бразильского джиу-джитсу, да, и айкидо, вот, ну, что джиу-джитсу, что айкидо вышел у нас, имеет японские корни, да, но бразильское джиу-джитсу культивировалось непосредственно в Бразилии и преподавалось для родоначальников, скажем так, был клан Грейси. Вот, и клан Грейси, о них услышали уже в Америке на смешанных единоборствах, да, когда появилась UFC. Они дебютировали тем, что, так сказать, ломали своих соперников, в буквальном смысле ломали в партере. Они не вели бой в стойки, долго они сразу переводили в положение лежа и заканчивали свой бой исключительно лежа. Тобто видовищний такий вид спорту? Однозначно. Очень динамичный, очень зрелищный и, я бы сказал, он очень социальный. Добре, якщо ми говоримо, що ці змагання сьогоднішні – це демо-версія, то що далі? Які плани? Да, ми говорили о том, що це демо-версія, пробна, тренувальна, да, тобто ми проверили себе як організатори, тому що як спортсмени у нас опыт є, тренерський опыт є, а організаторського у нас опыта, к сожалению, недостатньо. Вот, поэтому, ну, а грехи у нас були в проведенні, да, какие-то заминки, но ми будемо над ними работать, ми їх исключим. Вот. Следующий наш шаг, мы запланировали большой турнир грандиозный, будем приглашать представителей джиу-джитсу со всей Украины. Вот. Планируем мы его провести осенью в спортклубе «Надежда», в спорткомплексе. Вот. И там будут участвовать и взрослые,
планируем, опять же, мотивировать наших спортсменов деньгами, да, то бишь, чтобы детки... Призовой фонд? Призовой фонд, да. Призовой фонд планируем однозначно, потому что кнутом и пряником. Ну, добре, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за цікаву розмову. Побажаю вам успіхів у проведенні всіх змагань запланованих. На все добре, дякую. Да, до свидання. Головною спортивною подією тижня став великий футбол у Миколаєві. У півфіналі Кубку України на центральному міському стадіоні МФК Миколаїв приймав київське «Динамо». Матч мав власні несподіванки і, не дивлячись на рахунок, футболісти показали цікаву гру. Чаша центрального стадіону поступово наповнюється вболівальниками. На полі вже розминаються гравці обох команд. Не так багато часу залишилось до початку справді історичного матчу. До початку матчу трохи історії. Останній раз миколаївці зустрічались з динамівцями 14 років тому, але в 1/16 Кубку України. Тоді кияни виграли з рахунком 6-0. Сьогодні наші футболісти, як і вболівальники, були налаштовані оптимістично. Хоча і не слід забувати про високий клас гри суперника. Болею за Миколаїв, дуже хочу, щоб Миколаїв виграв, але думаю, в нічю зіграємо. Я думаю, хороша буде гра. Я думаю, що Миколаїв виграє все-таки. Ми побідемо, ми сильні. І до оптимістичних прогнозів додають побажання нашій команді. Боротися, грати наступлення, не від оборони, боротися, тримати ворота. Головний суддя дав сигнал про початок матчу. До речі, поєдинок обслуговувала суддівська бригада на чолі з єдиною жінкою-арбітром Катериною Монзуль. І майже одразу миколаївські вболівальники влаштували фаєр-шоу. Але в рамках пристойності. І, звичайно, підтримували нашу команду. Миколаїв, гра розпочалась одразу з гострих моментів, причому господарі поля не пішли у глуху оборону, як це від них очікували. Навпаки, атакували ворота киян доволі часто, не даючи голкіперу Артуру Рудьку вільно продихнути. На жаль, результативними атаки не були. Суперник створював і більше стандартних моментів біля воріт МФК Миколаїв, але жодного з них не реалізував. Хоча моменти забити з кутового або зі штрафного, який призначила Катерина Монзуль, були. Рахунок 0-0 тримався майже до 48-ї хвилини. Гості розмочили ворота миколаївців під час додаткового часу. Гол, так би мовити, у роздягальню забив Андрій Ярмоленко. Після перерви миколаївці, мабуть, отримавши настанову від головного тренера Руслана Забранського, намагались відіграти. Тут варто згадати статистику забивання під час зустрічі «Динамо» і миколаївського клубу. За всю історію існування команди до цієї гри зустрічались 7 разів – 6 в чемпіонаті і один раз в кубку. І в усіх іграх впевнено перемагало «Динамо». 26 разів кияни забивали у наші ворота. Миколаївцям вдалося забити лише тричі. На жаль, цього разу дива теж не вийшло. Переломним моментом для миколаївської команди стало призначення в їхні ворота пенальті. Його також виконав Андрій Ярмоленко. Він забив у ворота нашої команди ще раз. У його спортивній кар'єрі це другий хет-трік. Пенальті миколаївська команда ще буде оскаржувати. Про це на післяматчевій прес-конференції заявив головний тренер МФК Миколаїв. Звісно, пенальті. Я думаю, все-таки, що його не було. Будемо дивитися відео і розберемося вже потім. Я думаю, що пенальті не було. Коли забили пенальті третій, це вже футболісти опустили з руки. Коментуючи дії своїх підопічних, тренер МФК Миколаїв зазначив, що грати можна із таким сильним суперником. Для цього потрібно виконати кілька умов. Якщо, наприклад, повернути би все на ноябрь місяць, то, мабуть, я би просив руководство клубу все-таки зимою десь усилитися і взяти хоча б пару хороших нападаючих, які могли б забивати голи. І, може бути, сьогоднішня гра сложилась би чуть по-другому. Динамівці перемогли з рахунком 0-4. А для миколаївської команди, у складі якої на цю гру вийшло багато молоді, це і досвід, і престиж – зіграти у півфіналі Кубку України. Ми теж створювали моменти, де нам не повезло. Понятно, що рівень футболістів у них гораздо вище, ніж у нас. Але у нас багато молодих хлопців, є куди стремитися, є над чим працювати. Голкіпер Роман Чумак став справжнім героєм матчу. Він рятував свою команду не один раз. З поля його провели оплесками. Тож на завершення варто згадати моменти матчу, які змушували вболівальників тамувати подих. Це вже історія.
на сьогодні це все. Я з вами прощаюся і бажаю вам вдалих вихідних. Хай щастить!